Під'їзді Євдокії Сафрюк на бульварі Героїв Крут не працює ліфт. Його зупинили через припис Держпраці. У ліфта завершився термін експлуатації. Я гіпертонік сама. Я на пенсії 72 роки. Ти попробуй, я пішла в магазин на базар, отримала пенсію, набрала, що мені треба, і лікарство, іди додому. І більше я не йду. Анастасія Волощук проживає на 9-му поверсі цього ж будинку. Каже, їм з сусідами запропонували оплатити ремонт ліфта. Ну, якщо це буде якось доказано, бо знаєте, теж давати гроші. Дуже важко, тому що люди, які живуть на першому, другому поверсі, то ще може якось нормально до 9-го донести, особливо, якщо десь з пакету. Комунальне підприємство «Чернівці міськліфт» щомісяця отримує приблизно 1500 гривень з одного будинку за утримання ліфтів. Цих грошей вистачає лише на поточні ремонти, а не капітальні, каже директор Олександр Ставчанський. Закінчився, точніше, термін експлуатації, і це біля 400 ліфтів, і по припису, і по контролю Держпраці ці ліфти повинні пройти першочергово, це експертне обстеження. На жаль, в цьому році міська влада не надала жодної гривні для співфінансування, для ремонту даних цих ліфтів. Тому десь і самі ж мешканці зараз власними силами, спільними зусиллями збирають кошти. І ми так, в принципі, кожного місця декілька ліфтів все ж таки ремонтуємо. У місті діє програма співфінансування ремонту ліфтів. 80% вартості фінансують з бюджету міста, ще 20% мають оплатити самі мешканці, каже заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Бурак. На початку року на програму виділили понад 2 мільйони гривень. Однак ці гроші перерозподілили на протидію COVID-19. На жаль, у цьому році кошти в бюджеті були відсутні на проведення таких робіт. Єдине, що в цьому році нам вдалося, це я рахую, що це дуже мало, це проспект 110. На другий ліфт нам вдалося зібрати тих пару, 60, по-моєму, 8 тисяч з міського бюджету їм буде виділено на капітальний ремонт другого ліфта. За словами Бурака, звертатимуться до фінуправління міської ради, аби гроші на ремонт ліфтів передбачили у 2021 році. Христина Тимофійчук, Володимир Тореш. Новини на Суспільному.